«12 година», час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 5 грудня, 1377-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Грюкання в двері, наклейки СБУ та на кремезних спинах спецпризначенців та крики прихильників. Так почався сьогоднішній ранок у Міхеїла Саакашвілі. До нього о 7-й навідалася Служба безпеки України. З обшуками люди у масках були з нашивками СБУ. Утім, документи показувати не стали і не пропустили у помешкання адвокатів та нардепів. Але просто від вас прохання, давайте зберігати спокій і ставитися з повагою до тих співробітників, які зараз є при виконанні. Чекаємо представника вашого посвідчення і зухвалою суду. Покажіть посвідчення, вам депутат народний показав, а ви не можете показати. Хто ви такі? З'явилося підтвердження, що на місці дійсно працює Служба безпеки України. Надає допомогу слідчим Генпрокуратури у рамках розслідуваного нею провадження. Дійсно проходять слідчі дії. Співробітники СБУ здійснюють оперативний супровід у рамках кримінального провадження, яке розслідує Генеральна прокуратура. За різними даними, вдома в Саакашвілі слідчі шукали докази фінансування очолюваної ним політсили «Рух нових сил». Начебто в слідстві є якісь підтвердження цього факту. Отримані докази і оті обшуки, про які сьогодні вранці всі разом з вами читали, відбуваються у зв'язку з тим, що є обґрунтовані підозри про те, що команда Саакашвілі фінансувалася представниками команди Януковича, зокрема Курченка. Сам Саакашвілі у квартирі не затримався, видерся на дах будинку та погрожував звідти кинутися вниз. Зрештою, все обійшлося, Саакашвілі спустився до слідчих. Ті вручили йому підозру, потім екс-президента Грузії затримали. Поблизу до будинку, де проходили обшуки, зібрався чималий натовп з прихильників лідера Руху нових сил. Вони заблокували авто, в якому мали вивезти Саакашвілі на допит в СБУ. Активісти розбили вікно. На події із екс-президентом Грузії бурхливо реагують в українському парламенті. Думки депутатів щодо ранкових обшуків розділилися. У Верховній Раді працює наш кореспондент Олена Стецюк. В неї спитаємо більше. Олено, розкажи, будь ласка, які думки в депутатів? Вітаю, колего. Новина про затримання та арешт Міхеїла Саакашвілі докотилася до Верховної Ради. Зокрема, у фракції «Блок Петра Порошенка» заявили, що його акції фінансуються буцімто людьми Януковича, як ви вже могли почути, називали ім'я Курченка. А ось що саме інкримінують, можна почути у прямій мові, будь ласка. На сьогодні розкриті Службою безпеки Генеральною прокуратурою джерела фінансування так званого Міхомайдана. Я думаю, що ті люди, які фінансують цей Майдан, будуть серйозним сюрпризом як для преси, так і для всієї України. У фракції «Самопоміч» ранкові події, обшуки та арешти назвали тиранією. Зокрема, голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк сказав, що зараз його місце якраз поряд з Міхеїлом Саакашвілі. Він має його підтримати. Він прямо з залу пішов до Саакашвілі. І що сказав він перед виходом, можна почути в прямій мові. Сьогоднішній ранковий випадок з екс-президентом Грузії Саакашвілі – це не просто тиранія, це гидота. І сьогодні ті, хто зараз посміхається мені в обличчя, ви будете наступні. У фракції «Батьківщина» ранкові події назвали репресивною машиною. Зокрема, Олексій Рябчин сказав, що те, що відбувалося зранку, йому нагадують часи ранкового Януковича. Крім того, я мушу сказати, що сьогодні за ініціативою двох фракцій, за «Блок Петра Порошенка» та «Народний фронт», була пропозиція заслухати сьогодні на вечірньому засіданні генпрокурора Юрія Луценка, а також представників антикорупційних органів. Тож спочатку відбулася перерва та засідання голів фракцій, після чого спікер Верховної Ради Андрій Парубій виніс на голосування депутатів
питання запросити на 16-ту годину сюди Юрія Луценка, Генерального прокурора України, а також очільників НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а також СБУ. Депутати це підтримали. Отже, о 4-й годині ми чекаємо вже тут, як кажуть самі депутати, гучних та резонансних заяв. Ми залишаємось працювати тут у Верховній Раді. Більше інформації вже у наступних включеннях. Студія. Дякуємо. Це була Олена Стецюк з Верховної Ради. Вона розказала про реакцію нардепів на затримання Міхеїла Саакашвілі. Держдеп США заступився за НАБУ. Конфлікт між антикорупційним бюро України та Генеральною прокуратурою там вважають доказом того, що Україна неохоче бореться із корупцією. Більше того, намагається знищити навіть зачатки цього процесу. Таке заявила прес-секретар відомства Хізер Нойерт. Нападки на незалежне розслідування НАБУ через можливу корупцію в Державній міграційній службі, арешт агентів та вилучення важливих для слідства документів підривають довіру українського народу та міжнародну підтримку, заявила речниця. Держдеп занепокоєний такими діями і сумнівається у щирості прагнень Києва здолати корупцію в Україні. Раніше посол України у США Валерій Чалий сподівався, що Генеральна прокуратура та антикорупційне бюро помиряться у Вашингтоні. Очільники цих відомств мали прибути до США на форум із повернення активів 4 країнам, в тому числі Україні. Генеральний прокурор України Юрій Луценко захід проігнорував. Ці дії видаються частиною зусиль зі зриву незалежних антикорупційних інститутів, котрі підтримані США та іншими країнами. Відео не доказ. Новий адвокат Віктора Януковича Ігор Ляшенко сумнівається, що на записах, доданих до кримінальної справи щодо держзради колишнього президента-втікача, саме Путін розповідає про те, як йому зателефонував Віктор Янукович. Крім того, в суді переглянули відеозапис російського пропагандистського фільму «Крим. Путь на родину». Тепер адвокат вирішуватиме, чи вимагати експертизи відеодоказів. Зі своїм клієнтом новий адвокат іще не зустрічався і не зв'язувався. Наступне засідання у справі призначили на завтра. Ознайомившись з матеріалом кримінального провадження, як не дивно, як можливо і ви маєте розуміння і зрозуміли вже, що доказів сторони обвинувачення належних та допустимих не здобуто. Вони надають документи з мережі інтернет, не підтверджуючи ні діючих осіб, які приймали участь на відеороликах, ні підтверджуючи ні жодні експертні дослідження, не проводячи, встановлюючи, ідентифікуючи голос цих осіб. Під домашнім арештом чекатиме суду Анатолій Виногоровський. Екс-командир батальйону «Донбас» таке рішення ухвалив Маріупольський апеляційний суд. Анатолія Виногородського затримали 26 листопада разом із іще одним оунівцем Леонідом Литвиненком за підозрою у розбійному нападі на охоронця сільгосппідприємства. Обоє були активними учасниками нещодавних пікетів під Верховною Радою. Згідно рішення суду, Виногородський має не полишати Маріуполя, де прописаний, також його зобов'язали носити електронний браслет та утриматися від будь-яких контактів із потерпілими та свідками тієї справи. Світлодарська дуга знов палає. Поблизу села Луганського російські найманці спочатку гатили із важкого калібру, потім силами диверсійних груп нав'язали бій. Сутичка тривала близько 5 годин, поніс втрати ворог, але не обійшлося без них і на українських позиціях. Офіційно із зведень штабу АТО 3 бійців поранено. Однак у соціальних мережах самі бійці пишуть про загиблого 51-річного Віктора Штанга. Він мав позивний «Казах», був найстаршим воїном добровольчого українського корпусу. На іншому напрямку, біля Вербівки, ворог застосовував гаубіцу 152-го калібру. Кіборги вийшли у люди. Фільм за реальними подіями баталій у Донецькому аеропорту у прокат вийде з 7 грудня, а вчора його оцінила преса. Більшість фільму знімали на аеродромі на Чернігівщині. Професійних акторів консультували справжні герої. Декорації збудували настільки реалістичними, що воїни ніби знов повернулися у Донецьк. Режисер фільму Ахтем Сітаблаєв через долю одного із героїв з позивним «Мажор» показує відчуття майже кожного українця. Фільм і художній, і максимально документальний, та ще й доброчинний. Кожних 5 гривень із квитка підуть на допомогу родинам загиблих бійців. Якщо ви мали на увазі цензуру, її не було. Ніяких ідеологічних або змістовних змін сценарій не набував та не набув. Хтось доречно сказав, що іноді ці питання, які ставлять один одному герої нашої картини, вони всі є в Фейсбуці, в приватних розмовах між собою, тому ми їх озвучили.
Апеляцію на арешт Асана Чапуха та Кязіма Аметова сьогодні слухатимуть у Верховному окупаційному суді Криму. Слухання розпочнуться о 14-й за кримським часом. Адвокати оскаржуватимуть арешт. Київський райсуд окупованого Сімферополя ув'язнив чоловіків до 15 січня. Кязіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача та Бекіра Дегерменджі затримали 23 листопада у центрі Сімферополя. Чоловіків підозрюють у буцімто вимаганні великої суми грошей у громадянина Туреччини. Саме після тієї так званої спецоперації у кареті швидкої померла ветеран кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. Адвокати називають справу сфабрикованою, бо гроші, про які говорить слідство, громадянин Туреччини позичив в онуки Веджія Кашка та не хотів повертати. Того дня у кафе, де проходило захоплення, він начебто хотів повернути гроші. Київський райсуд окупованого Сімферополя обиратиме запобіжний захід Ернесту Аметову, Серверу Зікір'яєву та Марлену Сулейману Асанову. Слухання розпочнуться о 14:30 за кримським часом. Слідчі клопотатимуть про продовження арешту підозрюваним. Громадські діячі Кримської солідарності закликають пройти небайдужих підтримати арештантів. 6 кримських татар затримали 11 жовтня в Бахчисараї. Усіх звинувачують у тероризмі за так званою справою Хізбут Тахрір. Тимура Ібраїмова, Марлена Сулеймана Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Зікір'яєва і Ернеса Аметова 12 жовтня заарештували на час слідства. Не зображувати Крим як спірну територію. Із таким закликом виступило посольство України у Чехії. Напередодні чеська залізниця випустила щоденники із мапами, де Крим позначений як спірна територія. В українському дипломатичному представництві пояснили, Крим має бути позначений виключно як територія України. Свій заклик посол України у Чехії Євген Перебий-Ніс вже найближчим часом планує особисто обговорити з авторами мапи, аби в подальшому запобігти таких ситуацій. Мапу створювали у приватному видавництві, утім погоджували із профспілкою організації чеської залізниці. Там є чимало помилок, зокрема творці позначили терористичне угрупування ІДІЛ окремою державою, а також приписали Росії території невизнаної Південної Осетії. Жоден примірник цього щоденника не залишить, так би мовити, приміщення канцелярії чеської залізниці. Більш серйозна розмова, думаю, у нас буде з керівництвом компанії «Картографія Праги», яка, власне, і підготувала саму цю карту. Тут можуть бути або несвідомі дії тих, хто готує карту, або можливий вплив Російської Федерації, яка також, на жаль, не спить і намагається, скажімо, цю лінію проводити. Наше завдання – відстежувати цю ситуацію і вживати необхідних дій. Криму потрібен реальний міжнародно визнаний референдум, аби мешканці півострова могли визначитися, чого вони прагнуть – бути в Україні, під російською окупацією чи незалежною державою. Про це в ефірі російської програми «60 минут» заявила Ксенія Собчак, претендентка у кандидати у президенти Росії. Питанням ведучих пропагандистського шоу «Що робити із Кримом, якщо вона таки буде президентом?» Собчак відверто обурилася. Живые люди, их нельзя куда-то деть, понимаете? Они проголосовали за то, чтобы стать частью России. Это было фальшивое голосование, потому что реальное голосование не может быть с одним вопросом. В Крыму должен быть проведен реальный международный референдум с наблюдателями. Там должен быть вопрос, хотите ли вы стать частью России, хотите ли вы стать частью Украины, или, и вот тут, я думаю, нас ждут с вами большие сюрпризы, или вы хотите уже стать независимы. Крымские татары, которых сейчас там притесняют, татарина, штурмана подводной лодки. Тоже. Фотовиставка дітей кримських політв'язнів відкрилася у Херсоні. Російський журналіст Антон Наумлюк, який спеціалізується на тематиці порушення прав людини, за 2 роки роботи у Криму зробив сотні фото родин кримсько-татарських активістів і їхніх неповнолітніх дітей, які через переслідування батьків з боку російської влади нині живуть без тата. Автор світлин каже, у цих дітей дорослі очі, бо вони у свої роки вже знають, що таке носити передачки у СІЗО. Тому виставку назвав «Доросле кримське дитинство». І сподівається, що вона допоможе суспільству не забути, що переслідування дорослих людей ламає долі маленьким дітям. Антон Наумлюк має сотні подібних фото, але розмістити на стінах обласної книгарні імені Олеся Гончара зміг лише невеличку їх частину. Виставка триватиме з 3 по 10 грудня. Не замечать факта того, что 100 уже детей находятся без отцов по вине, в том числе российских властей и силовиков и судебной системы,
ну, этого невозможно. И любой журналист, который приезжает работать в Крым по теме нарушения прав человека, по действиям российских властей и силовиков, он так или иначе столкнется с этими семьями и с этими детьми. Это, кроме ознакомления, имеет еще второй очень большой моральный стимул для тех людей, которые находятся там, что их не забыли, что о них помнят. А тех, кто здесь, их ознакомливают с теми людьми, которые там отстаивают украинскую позицию. И я считаю, что та работа, которая проводится этим автором, имеет огромное значение. Арешти на Мальті 10 людей поліція заарештувала у зв'язку із справою щодо вбивства антикорупційного блогера та журналіста Дафни Каруани Галіції. Правоохоронці провели рейди по всьому острову в кількох містах. Поліція задля затримання підозрюваних перекривала рух на автотрасах, блокувала виїзди з боку моря. В операції брав участь патрульний поліцейський катер. Імен затриманих влада Мальти поки не називає. Тепер у поліції є 48 годин, аби висунути проти них звинувачення. Дафна Каруана Галіція загинула 16 жовтня через вибух-бомбу, який заклали в орендоване нею авто. Сотні Санта-Клаусів стали на лижі. В американському штаті Мен різдвяні чарівники взяли участь у святкових перегонах. А все заради доброчинності. Усі учасники перегонів пожертвували гроші для місцевого фонду з підтримки місцевих річок. Зібранням святкових Миколаїв і Сант ще й відкрився високий сезон на гірськолижних курортах штату Мен. Всім, хто приходить до гірських підйомників у костюмах Санти, власники курорту пропонують безкоштовну перепустку на цілий день. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.